Дві вітрові електростанції має підприємство з Тернопільщини. Вони виробляють електроенергію з 2018 року, розповідає головний інженер Антон Лучка. Ми знаходимося в вітровій турбіні потужністю 2 МВт. Тут знаходяться інвертори, які перетворюють постійний струм, вироблений генератором, який знаходиться вверху над нами 65 метрів, в змінний струм, який може споживатися. Вітряк дозволяє працювати з дуже низького вітру, починаючи з 2,5 метрів в секунду. Фактично до штормового, до 25 метрів в секунду. Зараз не є велика потужність, невеликий вітер, зараз от 3 метри в секунду і приблизно 50 кВт він виробляє, це небагато. Мають як вітряки, так і сонячні панелі. Однак, каже інженер, вітрова електростанція має переваги. Пік генерації приходиться на зимово-осінній період, а саме в той момент, коли сонячна генерація фактично нормально не працює, тобто вона генерує дуже мало. І для збалансування надходження від відновлених джерел енергії – це є досить сприятлива річ. Плюс генерує енергію вітрова турбіна цілодобово, зокрема вночі, вечором і зранку, коли сонячна генерація не є ефективною. Також є і свої недоліки. Мінливість вітрової енергетики є набагато більшою. Вона може суттєво відрізнятися на період грози чи якихось таких інших природних явищ. Вона може раптово піднятися, потім опуститися. Тобто вона є досить таки нестабільною. Дана електростанція вітрова, яка складається з двох турбін, виробляє в середньому за рік 3,5 мільйони кіловат-годин, що дозволяє в середньому забезпечити близько 2300 домогосподарств протягом року. Вітрові турбіни закупили в Німеччині. Вони вживані. Я думаю, що орієнтовний термін експлуатації – близько 25 років, а експлуатувалася вона приблизно 10-12 років в Німеччині. Вартість однієї такої – близько 650-700 тисяч євро, каже Антон Лучка. Вартість залежить дуже сильно від багатьох моментів, від ціни покупки там, від логістики. Логістика досить дорога такої турбіни. Тобто, я ще раз кажу, що логістика – це 120 тисяч євро, щоб завести турбіну в частинах, плюс монтаж – близько 50 тисяч. На ринок відновлюваної енергетики компанія вийшла в 2013 році, розповідає директор Владислав Авдієнко. Спочатку встановлювали сонячні електростанції, зараз їх у компанії 10. Подальшому вирішили перейти на вітрову енергетику, вирішили питання відведення тут земельної ділянки і поставили вітряки, які теж з самого початку працювали за зеленим тарифом, але внаслідок неплатежів гарантованого покупця, на сьогоднішній день він нам боргує з 2019 року більше 30 мільйонів гривень, ми вимушені були припинити співпрацю за продажем електроенергії по вітру і зараз працюємо з приватною трейдинговою компанією. З понад 30 мільйонів гривень половина – це борг за вітрову електроенергію, каже Владислав Авдієнко. За його словами, якби продовжували продавати вітрову електроенергію за зеленим тарифом, то держава мала би платити їм приблизно 12 мільйонів гривень за рік. Компанія планувала збільшити потужності, тому підготувала фундамент ще для 3 вітрових електростанцій, але купити їх не змогла через борг. З 20-го року я ходжу по державним банкам і приватним в тому числі, і прошу надати кредит на придбання аналогічного вітрового обладнання для генерації. Це 6 МВт ми можемо поставити. Всі керівники банків мені пояснюють, вибач, ми не можемо тобі дати гроші, не тому, що це не вигідно, не тому, що це електроенергію не купують, на це є величезний попит, а тому, що не платежі. 5 вітрових електростанцій, каже Владислав Авдієнко, могли би забезпечити електроенергією громаду з населенням понад 20 тисяч осіб. Директор компанії розповідає, щоб дати ринку відновлюваної енергетики розвиватися, уряд має вирішити 3 основні проблеми, які існують в державі. Проблема неплатежів за реалізовану електроенергію не тільки суб'єктам альтернативної джерел енергії, а й теплової генерації, гідрогенерації. Загальний обсяг взаємних боргів на ринку десь трохи більше 30 мільярдів гривень, а суб'єктам альтернативних джерел енергії ГАРПОК десь боргує приблизно 17 мільярдів гривень. Щоб приєднати один такий вітряк потужністю, наприклад, 2 МВт, треба за бумажку, яка називається технічні умови за приєднання, просто так заплатити 6 мільйонів, що нема куди викинути ці гроші, ці кошти могли б піти на збільшення генерації. Тобто, якщо держава хоче так допомагати, то, ну, щонайменше, друга проблема після розв'язання проблем неплатежів – це проблема скасування на час війни плати за приєднання саме генеруючих потужностей, не споживаючих, а, власне, генеруючих потужностей. Третя проблема, яка
сьогодні існує в державі і перешкоджає розвитку генерації в Україні, це проблема ввізного мита і податку на додану вартість при ввезенні генеруючих потужностей трансформаторного обладнання. Скасування, знову ж таки, цих ввізних платежів дозволило б бізнесу забезпечити ввезення на митну територію України відповідного обладнання, швидкого його встановлення, збільшення об'ємів генерації, а відтак пониження ціни на ринку, і не було б проблем з відключенням світла. Владислав Авдієнко каже, асоціації бізнесу вітрової та альтернативних джерел електроенергії неодноразово зверталися до уряду з відповідними пропозиціями. Наразі відповіді не отримали. Олексій Оржель, який був міністром енергетики у 2019-2020 роках, пояснює, заборгованість перед виробниками електроенергії, зокрема вітрогенерації, існує через незбалансованість зеленого тарифу та ціною електроенергії для споживача. Гарантований покупець, який зобов'язаний викуповувати електричну енергію, він був недофінансований через тариф «Укренерго». Тобто різниця між продажем на ринку електричної енергії гарантованим покупцем і рівнем зеленого тарифу має покриватися за рахунок відповідних включених в тариф «Укренерго» витрат. Регулятор не включає ці витрати, потім були певні зміни в законодавство і було взагалі включено, що до 20% цих витрат мають бути включені в бюджет України, а відповідно завжди так стається, що гарантований покупець не може повністю покрити рівень зеленого тарифу і борги здебільшого збільшуються. На запитання, чи можливо на час війни скасувати плату за приєднання генеруючих потужностей, Олексій Оржель відповідає так. Це комплексне питання. Знову таки, можна було б, напевно, визначити певні точки, де таке приєднання можливо і бажано для системи, і сказати інвесторам, що дивіться, ось тут є більш пільгові умови по приєднанню, і тут зможете побудувати. Це допомагає мережі. Таке потенційно можливо, але з таким елементом його треба напрацювати, визначити оптимальні точки і запропонувати потенційним інвесторам. Щодо скасування ввізного мита та податку на додану вартість при ввезенні обладнання, то це питання зараз вирішують, каже екс-міністр. Є заяви прем'єр-міністра, є відповідні проекти закону в Верховній Раді, є відповідні митні кодифікації по обладнанню, які мають бути звільнені від мита і від ПДВ. Абсолютно логічно, коли у нас є дефіцит, катастрофічний дефіцит обладнання генеруючого трансформатора, потужності трансформаторної, то це питання не стосується не тільки вітрогенерації, це стосується будь-якої альтернативної генерації. Аби отримати позицію «Укренерго», державного підприємства «Гарантований покупець» та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ми надіслали інформаційні запити. Начальниця відділу комунікації зі ЗМІ та громадськістю «Укренерго» Світлана Різноока відповіла, що наразі готують відповідь. Від гарантованого покупця та НКРЄКП відповіді чекаємо. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.